Особливість оцієї всієї справи було і завданням дискримінації військових формувань України та засудити військовослужбовця Національної гвардії України Марківа Віталія. Справа Марківа – один із найгучніших судових процесів над учасником Революції Гідності та бойових дій на Донбасі. Марків народився на Тернопільщині. На початку 2000-х переїхав із родиною до Італії, де навчався та згодом отримав громадянство. Повернувся до України під час Майдану. Я вирішив, якщо мої співвітчизники хочуть жити в гідній країні, це мене теж дуже сильно так всередині зацепило в душі. Я довго не вагався. Я приїхав і вибрав свій шлях. З початком боїв на Донбасі Марків став волонтером, а пізніше – бійцем 1-го батальйону Нацгвардії оперативного призначення імені генерала Кульчицького. Воював під Слав'янськом, отримав звання старшого сержанта. У 17-му році поїхав навідати матір до Італії, де й був затриманий тамтешніми правоохоронцями. Марківу закидали причетність до 30 мінометних ударів по підніжжі гори Карачун, де 24 травня 2014 року перебували журналісти. Тоді загинув італійський фоторепортер Андреа Рокеллі та його російський фіксер-перекладач Андрій Миронов. У 2019 році суд виніс вирок – 24 роки ув'язнення. 1222 дня я був під пильним наглядом. Будь-яке моє слово могло бути використатись проти мене. Будь-який мій вчинок міг бути використаний в суді, що якоби, а ось дивіться чим. Тобто це була постійна напруга. Нацполіція провела низку слідчих дій на місці події та отримала докази невинуватості Марківа. Захист військового подав апеляцію, яку розглядали вже у Мілані. Тамтешній суд повністю виправдав нацгвардійця. 4 листопада минулого року Марків після 3 років італійській в'язниці повернувся до України. В Академії Нацгвардії презентували документальний фільм «Позивний італієць» та книгу «Віталій Марків». Видання випустили на українській, російській, англійській та італійській мовах. Суд, який був в Італії до того першої інстанції, був абсолютно маніпулятивним. Італійська прокуратура не досліджувала нічого на території України. Ніяких експертиз не було, ніяких свідків тут не опитували. Автор фільму Артем Шевченко познайомився з Віталієм у Слав'янську. Увесь цей комплекс, і ми намагалися ці 56 хвилин фільму вмістити, але таким чином, щоб було і зрозуміло, і одне не заважало іншому, і щоб була логіка подій, щоб було ясно і точно. Під час презентації Марків поспілкувався з нацгвардійцями. Курсанти подарували військовому банер, з яким виходили на акції під час його ув'язнення. Це наша зброя, яку ми застосовували для його звільнення. Також ми його отримали 12 грудня 2019 року під час футбольного матчу «Шахтар-Анталія» у Харкові. На екрані в кадрі побачила ті місця, в котрих сама перебувала в ротаціях, але трошки пізніше, через рік після подій з Віталієм, підняло дуже бурхливі почуття, пропустила через себе. Нацгвардійцям подарували книги. Презентація для військових відбулася в різних областях України. Василиса Степаненко та Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив».